Порівняв Путіна з Волан-де-Мортом та висловив захоплення українським народом. Актор Том Фелтон, який зіграв Драко Малфоя у фільмах про Гаррі Поттера, записав відеозвернення до українців. Це своєрідний кліп, у якому сцени зі стрічки чергуються із кадрами війни в нашій державі. Зображення того, кого не можна називати, накладається на звернення російського диктатора. Привіт! Це спеціальне послання до хоробрих людей України, яка не перестає надихати. Мене звати Том Фелтон, Драко Малфой у маглівському маскуванні. Тільки нікому не кажіть. Я тут, щоб відзначити, навіть у найтемніші часи, які досі тривають для українців, їхні серця достатньо відкриті, щоб намагатися врятувати тварину цей важкий час. Шлю вам усю свою любов, багато любові. Тримайте хвости пістолетом.